Вже другий автомобіль для складання практичних іспитів отримав центр МВС на теренах Хуського району. Сучасний транспортний засіб дасть змогу учням та інструкторам працювати в кращих умовах та навчати майбутніх водіїв. Даний автомобіль є результатом успішної співпраці між сервісними центрами МВС та територіальною громадою міста Іршава. Була виділена субвенція на придбання цього автомобіля для того, щоб жителі громади та навколишніх сіл могли здавати практичні іспити на новенькому якісному авто. Це Toyota Corolla 2022 року випуску. Значить, вона буде обладнана всіма необхідними засобами контролю. Це нові відеокамери у відповідності до стандартів, які передбачені пілотним проектом головного сервісного центру та забезпечують максимальну якість та прозорість прийняття практичних іспитів. Автомобіль був вкрай необхідний сервісному центру, адже видача посвідчень водія є найпопулярнішою послугою у центрів МВС. На даний час територіальною громадою міста Іршава придбаний транспортний засіб для прийняття практичних іспитів, тобто категорії Б. На сьогоднішній день є велика була потреба у цьому придбанні цього автомобіля. Кожен день практично він нам потрібен для прийняття іспитів. Це 20-30 кандидатів у водії. Пані Тетяна – кандидатка у водії. Вже мала змогу протестувати новий транспортний засіб. Починає практичний іспит категорії Б на транспортному засобі Toyota Corolla, маршрут номер 1. Авто вдалося придбати за фінансування Іршавської міської ради. Загалом комунікація між усіма учасниками процесу тісно налагоджена, завдяки чому вдається швидко та результативно задовольняти потреби центру. Це одна з умов держави сьогодні для того, щоб такі сервісні центри могли працювати. Скажу, що для нас сьогодні кожна адміністративна послуга, кожна сплачена копійка на території громади – це поповнення бюджету. Тому 820 тисяч було виділено через бюджет міської ради для придбання даного транспортного засобу. І вважаю це правильно, тому що ми повинні підтримувати. Значить, такі установи, які сьогодні співпрацюють з органами місцевого самоврядування, є платниками податків. Іршавський центр 2146 надає близько 100 послуг для громадян щодня. Обслуговує центр мешканців як Іршавської територіальної громади, так і населених пунктів, що поруч. Територіальний сервісний центр 2146 в основному надає послуги – це реєстрація, перереєстрація та зняття з обліку транспортних засобів, а також обмін посвідчення водія та отримання посвідчення водія після здачі теоретичного практичного іспиту. На протязі 2023 року нами здійснено 4 тисячі перереєстрацій і реєстрацій транспортних засобів, а також зроблено обмін посвідчення водія більше 2 тисяч і видано посвідчення водія 3,5 тисячі після здачі теоретичного практичного іспиту. Скласти практичний іспит у Іршавському сервісному центрі МВС на новому авто майбутні водії зможуть вже з наступного тижня. ТС-2146 вдячне за придбання даного автомобіля голові військової адміністрації Сабадош Віктору та міському голові міста Іршави Семікалинець Віктор Андрійович.